Дорога церква, дорогі брати і сестри, вітаю вас словами Господа Ісуса Христа. Мир вам! По милості Господній, в цей надвечірній час ми прийшли в дім молитви, щоб спільно поклонитись нашому Господу, прославити Його святе ім'я і послухати, що нам сьогодні, в цей вечір, Господь скаже із книги дивної і святої. Отож, ми відкриємо святе слово і будемо читати із Євангелія від Луки з 10 розділу. Євангелія від Луки, 10 розділ. З 25-го вірша читаємо. «І підвівся ось законник один і сказав його, Ісуса випробовуючи, «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав, «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душою своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав, «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той бажав сам себе виправдати, та й сказав до Ісуса, «А хто то мій ближній?» Ісус відповів і промовив. Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, завдали йому рани та й втекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і побачивши, змилосердився. А він підійшов, і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потім його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії, та й дав їх господареві і проказав, «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з тих 3, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійника? А він відказав, той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому, іди і роби так же. Ось ми прочитали оцей уривок Слова Божого. Євангеліст Лука описав такий случай про милосердного самарянина. Участок дороги між Єрусалимом і Єрихоном мав погану славу. І проходити по тій дорозі було дуже небезпечно, тому що там було багато розбійників. Це була одна лише дорога, що з'єднувала отих 2 міста, і тому приходилось йти на риск тому, хто проходив там. І ось одного разу по цьому шляху пустинному проходив один із іудеї, і на нього раптово напали розбійники. Вони побили його, зняли з нього одежу, бо в нього не було нічого такого більше цінного. І так, оставлений на дорозі, він лежав, стікаючи кров'ю. Через деякий час мимо проходив іудейський священик і побачив пораненого, який в муках корчився на дорозі, поспішно перейшов на другу сторону дороги, віддаляючись від того нещасного. Бо ж розбійники могли напасти і на нього. Після того
він оставив його. Після того йде левит. Іде левит, іудей також служитель храму. Він теж не оказав ніякої допомоги нещасному. Він поспішав і пішов далі. Нарешті по цій же дорозі верхом на ослі їхав, проїжджав самарянин. Самаряни були потомками євреїв, змішаними з язичниками. Євреї відносились до них з приниженням. Вони не спілкувалися з самарянами. Але, побачивши іудея в такому нещасному положенні, самарянин зійшов з осла і скоро став йому допомагати, забувши про ту національну ворожнечу і про небезпеку. Він нахилився над потерпілим, обмив йому рани, перев'язав, а також посадив на свого осла і привіз його в найближчу гостинницю. Всю ніч він доглядав потерпілого. А рано самарянин мусив відправитись далі. І ось він дав гроші господарю тієї гостинниці, щоб той доглядав його до тих пір, поки він не виздоровіє і не зможе йти далі. І ще й сказав, якщо тих грошей буде мало, ти витратиш більше, то я буду вертатись і доплачу тобі. Самарянин зробив добре, благе діло для іудея. В даному випадку Ісус наставляв законоучителя, який запитав, а хто ж то мій ближній? Що чоловік всім серцем повинен любити Бога, перше, а свого ближнього, як самого себе. Це не прийшлось йому по серцю. І він задає Ісусу запитання, а хто ж то мій ближній? Задає запитання, хто ж то мій ближній? І Ісус дав відповідь на його запитання цим прикладом, що ми прочитали. Відповідь на це питання проста. Нашим ближнім являється любий чоловік, який потребує допомоги. Незалежно від раси, незалежно від віровизнання і кольору шкіри. Незалежно. Це головна ідея в цьому оповіданні. І це оповідання дає нам картину, як Господь наш Ісус Христос милосердний до тих людей, які в біді, в отчаянні, поневолені гріхом. В цьому оповіданні говориться, що чоловік відправився з Єрусалиму в Єрихон. Єрусалим означає місто миру. А Єрихон знаходиться біля річки Йордан, що впадає в мертве море. Таким чином той чоловік ішов із міста миру в місто смерті. Це нагадує нам слова із притчі. Є дороги, які кажуться чоловікові прямими, але кінець їх – смерть. На цьому шляху людина попадає в руки розбійників, і з ними случається точно так само, коли ми відвертаємось від Бога. Якщо ми відвертаємось від Бога, з нами теж може таке статися. Пропадаємо духовно і часто попадаємо в таке погане положення. Шайка розбійників ограбила тіло бідного чоловіка, а гріх поступає точно так же. Забирає в людини все. Чистоту, істину, радість. Все, ради чого стоїть жити. Священник і левит пройшли мимо. Вони навіть не зупинились, щоб дати допомогу. Це наглядний приклад того, що грішник не може надіятись на людину, що той може йому допомогти. Навіть священник чи проповідник не в силах спасти душу людини.
між цим добрим самарянином і Ісусом Христом багато-багато подібного. Але Ісус Христос був народжений від юдеїв, а не від самарян. Але Він був презираємий і відкинутий своїм народом. Один раз дійсно Ісуса Христа назвали самарянином. Це читаємо 8 розділ Іоанна, 48 вірш. Подібно доброму самарянину, Ісус прийшов до нас на поміч. Він зійшов з небес в пучину гріха, щоб знайти і спасти загублене. Подібно тому самарянину Ісус проявив чудне милосердя до нас і благодать. Але більше того, Ісус Христос умер за нас на Голгофському хресті, проливши свою кров за грішний світ. Апостол Павло говорить: «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, будучи багатий, збіднів раді нас». Чоловік, що не пройшов мимо, добрий самарянин, зупинився, щоб дати поміч потерпілому, рискуючи своїм життям. Ісус же не тільки ризикував своїм життям, але віддав своє життя раді нас для нашого спасіння. Добрий самарянин перев'язав рани, а Господь наш Ісус Христос зробив більше. Він ісцеляє сокрушених серцем. Єлей, який вилив самарянин на рани, прообраз Духа Святого, дарованого усім спасенним Богом. Вино – прообраз радості християнина. Спаситель наповнює єлеєм і вином життя тих людей, котрим наніс рани, гріх, і Христос спасає їх. Добрий самарянин не оставив нещасного лежати на дорозі і привіз в гостинницю. Так же й Господь наш приводить спасених в лоно церкви. Добрий самарянин позаботився до свого повелення: якщо стратиш, що більше, я віддам, коли повернусь. І Христос залишив нам своє святого слово, вічну Євангелію, дав Духа Святого. Він позаботився про церкву, де ми спільно молимось, славимо нашого Господа, совершаємо вечерю Господню. Він посилає нам поміч, Він нас благословляє. На кожний день обіцяв, що коли Він повернеться, Він візьме нас з собою, щоб ми були там, де Він. Нехай милосердний Господь благословить кожну присутню тут душу, щоб ми завжди бачили перед собою цього милосердного самарянина, Господа нашого Ісуса Христа, який віддав своє життя раді нашого спасіння. Зараз ми будемо молитись, але перед молитвою я ще прочитаю із книги Псалмів, 102-й Псалом, Псалом Давидів. Звучать такі слова: «Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твої Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлів. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий». Ось ми перед це, якого дорогого Спасителя прийшли, який
довготерпеливий і многомилосердний, той, який не хоче смерті грішника. Ми подякуємо нашому Господу за святу книгу Біблію, що Він залишив нам своє святе слово, що Він утішає. Він сказав: «Оце я з вами по всі дні до закінчення віку». Кому можливо, склоним коліна, хто стоя, ми прославимо нашого Господа. Амінь.